Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про українську історію, яка зараз пишеться буквально на наших із вами очах. У мене по скайп-зв'язку Ярослав Грицак, історик і публічний інтелектуал, викладач Українського католицького університету, автор багатьох книжок про історію України. Вітаю вас. Пане Ярославе, ви неодноразово розповідали у своїх інтерв'ю і матеріалах про те, що вторгнення в Україну, війна з Росією, для вас це було досить таки очікуваним. Чому? Чи можете це пояснити? Тому що ми знали про цей план, що починаючи десь з другої половини Майдану, Євромайдану. Це план, який був перше оприлюднений у 2009 році, він проник до преси, а план Путіна був взагалі-то прийнятий кінці 2008 року після грузинської війни. Він тоді був надрукований у 2009 році в газеті «Дзеркало тижня», друковий Горбулін, тодішній голова РНБО. Але цей план виглядав тільки настільки фантастичним, що ніхто не вірив. Тільки декілька експертів розуміли, що цей план не справжній. Але знову ж таки повторюю, тому що стільки я тоді працював у таборі Порошенка як фрілансер, ми про це знали, Патлан, і ми були готові до нього, і ми знали, що питання вторгнення Росії в Україні – це питання тільки часу. Ви неодноразово говорили і про те, що ця війна порівнювана із Першою світовою, зокрема і з тим, що люди очікують, що вона швидко мине. Але водночас стверджуєте, що це так не буде швидко. Чому так вважаєте? Як довго це може тривати? Це може тривати дуже довго, тому що я кажу воєнні експерти, то я не вірю. Я вірю. Ані росіяни, ані ми не маємо ресурсів для наступу. В Росії вичерпуються ресурси для наступу, а в нас ще немає ресурсів для наступу. А це означає, що за якийсь час, приймемо досить скоро, ця війна прийде опозиційно. Майже в окопно. Щось таке, як була війна в ДНР, ЛНР, але тільки це буде ширше на всю територію України. І цій Україні виграє той, хто швидше, хто більше буде мати ресурсів. А ця війна буде на затягування, війна на виснаження. Звичайно, можна помилятися, може все статися в Росії, але загальний сценарій такий, що це ми зараз вступаємо в період певної затяжної війни. Але все, чи можете ви спрогнозувати, скільки вона може тривати? Ну, щонайменше, кажуть експерти, це не моя оцінка експерта, 2-3 місяці, щонайменше. Звичайно, що в Росії не станеться щось швидше. Заміщення Путіна чи якась кольорова революція, але так, якщо так, то очевидно, зуміться на виснаження. А чому 3 місяці? Бо це той реальний час дають, поки в Росії не почне реально відчувати санкції. Зрозуміло. І я так вважаю, що перемогою України, звісно, це повинно завершитися. Ну, перемога України буде те, якщо Україна програє, навіть Росія програє. Угу. Просто питання, який характер до перемоги ми зараз не можемо сказати. Очевидно, в ідеальному плані це зміна режиму в Росії взагалі і дерусифікація Росії. Це максимальний план. Так би нацифікація гітлерівської Німеччини. Середній план – це відновлення кордонів 2014 року. І це, напевно, досяжний план. А проміжний план – це якесь перемир'я. Можливо, перемир'я на цих лініях фронту, які є зараз. З тимчасові втрати території. Це мінімальний план. У десь цих рамках між мінімальним і максимальним планом будемо рухатися. Ви говорите про те, що може бути перемога, якщо дерусифікувати Росію. Як це взагалі можливо? І мені здається, що цей процес буде досить таки тривалим. Звичайно, що не буде легким, але я говорю про максимальний, ідеальний варіант. Це тоді, коли Росія зазнає поразки повної. І тоді, коли доля Росії вже не буде тільки в руках самої Росії. Так само, як це було після поразки Німеччини. Тобто це має бути зміна в самому суспільстві російському, але також має бути тиск Заходу, в тому числі з України. Це означає швидше всього фрагментацію Росії, яка є неминуча, багато про це говорить. З другого боку, демілітаризація Росії. Зокрема, те, що Росія має позбавлена бути атомної зброї, щоб ніколи більше не бути загрозою для світу. Ну, інші речі, які зараз не має дискутувати, але це речі головні. Якщо ви вже говорите багато про те, що відбувається в Росії, і що має відбутися щось всередині, аби ми все ж таки виграли, то зараз в мене таке враження, що ця країна повертається все глибше і глибше в СРСР, зокрема, із навіть вказівкою театрам готувати вистави лише на військову тематику. Чи можна порівняти сучасну Росію із Радянським Союзом?
Можна і не можна. Можна в тому сенсі, що маємо всі передмови, так як розпадався Союз, так маємо передмови розпаду Росії теперішньої. Але я вважаю, що коріння є глибші, бо насправді трагедія Росії не є Радянський Союз. Росія це Радянський Союз тільки з наслідків Росії. Насправді трагедія почалася у 15-16 столітті, коли зі тих всіх земель, які були колись Русю, перемогла Московська Русь, яка була найменш європейською політичною і географічною. Угу. І, власне, ця модель – це радше Московська Русь. Про це зараз багато говорять. Говорять про те, що, можливо, Московську Русь повернеться в Київську Русь. Я цей аргумент не приймаю, тому що вже Київської Русі не буде. Буде нормальна Україна, член Європейської спільноти, як нормальна Польща, нормальна Хорватія чи нормальна Чехія і Словаччина. Угу. Зараз сучасний рух України безпосередньо в Європу. Історично він підкріплений, на вашу думку? Тобто ми маємо претендувати на те, аби бути в Європейському Союзі? Жодного сумніву, тому що що змінила війна, і дуже сильно змінила війна. Війна сильно підвищила нашу суб'єктність. Якщо раніше дуже багато сумнівалися, що Росія, Україна взагалі має суб'єктність, зараз Україна має суб'єктність таку високу, що навряд чи якась країна Європи може зрівнятися. І це наша суб'єктність пов'язана з тим, як воюють наші війська, ЗСУ. От. Тобто зараз війна робить речі неможливі можливими. І війна сильно прискорює, і не то, що прискорює, а збільшує шанси, полегшує шанси для прискореного входження України в Європу, а пропускає також і НАТО. Але умовою є перемога. Чи не станеться знову така ж історія, що світ не захоче визнавати цей геноцид, який відбувається просто у наш час, в нас на очах? Все є можливе. Мусимо готові до того, що в світі все є можливе, і там речі неможливі. Чому вони визнають геноцид, Голодомор геноцидом? Зрозуміло, через критику Росії, тому що є така певна, знаєте, асинхронність чи брак симетрії. Бо якщо Росія ненавидить Захід, Захід закоханий в Росію, вони чинить в російську культуру. І в цій російській культурі ми не існуємо. Якщо існуємо, то знаєте, якимись бандитами, антисемітами і такими іншими речами. Тому нема такого бажання приймати нас, визнавати геноцид, бо це вважається буде підваження Голодокосту, всі інше. Це все дурниці, як на мене. Тому що те, що робить зараз Путін, Путін просто перекреслює сприйняття Заходу на світі. Ми, Захід тепер починає розуміти все те, що ми розуміли, будь-чи ближче до Росії. Mm-hmm. От, я думаю, що за якийсь короткий час, не то, що за короткий час, буде сильно мінятися, як буде сприйматися Росія на Заході. І ця любов до Росії буде випаровуватися не швидко, але буде випаровуватися, я думаю. От. І тут я думаю, що Україна має дуже велику роль у цьому випаровуванні, тому що дуже важливо речі розуміти. Знаєте, можна терпіти було поведінку Росії в Сирії, чи десь інде, чи в Абхазії, але ніхто не збирається терпіти поведінку Росії в самій Європі. Бо війна з Росією, війна Росії з України – це не просто війна з України, це війна Європи. І це дуже різко міняє всю конфігурацію. Тому що Європа дуже довго до цього йшла, щоб не було війни в Європі. Це забрало дуже багато десятки років. І ця конструкція, яка робила Європу, дуже, знаєте, вона така хістка, дуже дорога. А тут Путін виглядає, знаєте, як хуліган з підворіття, який виходить з величезним ломом і починає зі всієї сити бити по кришталю. І це те, що Європа не може пустити. Угу. А от чи не вважаєте ви, що Європа розслабилася протягом всього часу цього? І ви знову ж таки раніше говорили про те, що вони не очікували, що може бути найближчим часом будь-яка війна і, в принципі, в майбутньому навіть? Так, ну це загальні знання речі, знаєте, тому що Європа, вибачте, що так скажу, надто довго не знала війни. Пройшло вже майже три покоління, які не мали війни, а це право трьох поколінь. Що стається з трьох поколінь, далі забувається. От, і вважалося, що, знаєте, це вже назавжди. Я не буду про це говорити довго, це, знаєте, можна... Одним словом скажуть тільки те, що реально відбувається, те, що ми знаємо. З року на рік в Європі, а такою, скажімо, найбільшій державі Європи Німеччині, зменшилося фінансування на армію. Вважалося, що в цій справі другорядні або третьорядні. Тому що розслабилася Європа, а тепер бачимо, що ні. Взагалі це, знаєте, велика ілюзія. Тому що той спосіб думання, коректний спосіб думання, які утвердилися останні 50 років, передбачає, що війна – це щось, знаєте, анормальне. Що ця війна стається через якісь величезні помилки, або які, знаєте, як затемнення сонця. Насправді війна – це норма життя в історії. На жаль. Тому якщо хочеш боротися з війною, мусиш на неї готуватися. Це єдиний спосіб. І я боюся, що Європа зараз цей урок буде вчити, тільки біда, що вона це вивчає нашою ціною, українською ціною. Угу. Ну і безпосередньо про Європу, для неї це переломний крок, тому що, ну, для України без сумніву.
Я думаю, що так. Я сподіваюся, що так. Це не є війна, це не початок нового розділу в українській історії. Лише це початок нового розділу в європейській історії, а це також початок в світовій історії. Якщо порівняти, ми не маємо жодної такої події за останні 20 кілька років, як оця війна. Найближче може стати тільки 11 вересня 2001 року, коли була атака на Нью-Йорк. Але ця війна перевершила своїм значенням нью-йоркську подію, і тому неминуче є те, що шостицькі події це повністю все починає переписувати. Як це може в результаті вплинути на геополітичну ситуацію в світі? Ситуація така, що Україна виростає тепер як новий геополітичний гравець, як потенційний східноєвропейський тигр. І, чесно кажучи, що багато Європи цього не готові, навіть не хочуть цього, бо це означає дуже великі зміни. Так само, як не хотіли об'єднати Німеччину, не боялися її, так, зрештою, не боялися некомуністичної Польщі, так само, не зараз не розуміють, що робити з тою новою Європою, але з новою Україною, але їм доведеться це робити, тому що це дійсно вже нова. Пам'ятаємо, стара стрінка закрилася, старий розділ закрився, ми зараз пишемо новий розділ. І виглядає, що ми розділ цей пишемо зараз дуже добре. Ми з українці, ми українці. Багато періодів в історії вони мали якісь певні назви. Як вважаєте, під якою назвою ось те, що відбувається зараз, може війти у підручники з історії? Ще не знаю, бо цей розділ ще не скінчився. Знаєте, занадто спішити, бо це кінь почався цей розділ. І навіть якщо скінчиться війна, це ще не буде кінець цього розділу. Бо ця війна, як би не було, вона буде до великої зміни в Європі і в світі. Тому зарано ще казати, але принаймні ми вже розуміємо, що це новий розділ, і що це розділ, який буде кінець цієї, нарешті повоєнна доба скінчилася. Повоєнна після Другої світової війни. Нарешті скінчилася друга війна, нарешті. От. Ми зараз маємо початок, не знаю, чи третьої війни, чи щось інше, але ми розуміємо, що нарешті повоєнна скінчилася. Гаразд, але все ж, можливо, можете спрогнозувати, як закінчиться цей розділ? Ну, знаєте, я дуже надіюся, що цей розділ скінчиться тим, що появиться нарешті нова Європа. Нова Європа, яка буде більша, можливо, навіть до Уралу, якщо буде інша Росія, але точно з Україною. Пропускаю, що з Білорусією, можливо, навіть із Туреччиною, якщо це вдасться. Це буде поява нової суперсили, не тільки України, не тільки це буде світ, який може бути триполярний, бо зараз є двополярний світ, це є Китай і Америка. Росія в тому світі не існує, вона, знаєте, слабка держава, що надуває щоки, вона полісом не є. Ми це розуміємо зараз, особливо, коли бачимо, яка слабка ця армія. Третій полюс – це може бути нова об'єднана Європа. Нова Європа, розширена Європа. Бо дуже важливо, я знаєте, це правило, що якщо хочеш вижити себе в світі серед динозаврів, маєш стати сам динозавром. Америка і Китай є динозаври зараз. Якщо Європа хоче бути вижити в цьому світі, вона має бути сама стати динозавром. А єдиний спосіб – це розширення її на схід. Про ті країни, які я сказав, у першу чергу на саму Україну. Тобто це буде поширення світу стабільності і благополуччя. Припускаю також торжества ліберальної демократії, що є дуже добре, тому що ця ідея завжди компрометована, завжди каже, що не зазнаває. Але вже це являється, що ліберальні демократії краще вирішують. Думаю, нарешті, це буде, знаєте, світ може не кращий, але стабільніший, більш передбачений. Зрозуміло. Дуже часто ще зараз у соціальних мережах, зокрема, порівнюють Путіна із Гітлером. Чи це взагалі можливо і чи справді ці особи дійсно співвідносні в історії? Ну, співвідносні в тому сенсі, що обидвоє мали в голові маячню. Це лідери адіократи, які мають якусь велику вавку, що це скажу, в голові, якусь велику ідею утопічну, і вони хочуть цю ідею реалізувати. І це все, що схоже. А й решту я не бачу схожості, тому що Росія Путіна навіть не має частини тої потенціалу, що мала Німеччина Гітлера. Все-таки не забуваємо, що Гітлеру вдалося протягом 2 років завивати всю Європу бліцкригом. А Путін навіть маленьку Україну, меншу Україну від цього не може себе завивати, знаєте. Так що, мовно кажучи, Путін треба ще добре вмитися, щоб стати Гітлером, хоча, звичайно, амбіції в нього є переписати цю історію, щоб його запам'ятали. Єдине, що вважаю, що буде схоже також, що вже останнє, що буде так само пам'ятати Гітлера. Тільки дуже невдало Гітлера, Гітлер набагато швидше здується, ніж той справжній Гітлер. Дуже багато істориків зараз ще порівнюють із вітчизняною війною, називають вітчизняною цю війну. Як ви вважаєте?
Я сам вважаю, що треба так називати, тому що вітчизна – це насправді, знову показується, вітчизна – це дуже серйозне поняття, це цінність. Це, знаєте, як ми кажемо про те, що перемагає мова політичної коректності на Заході, одною з ознакою перемоги цієї коректності – це зневажання концепції батьківщини чи вітчизни. Вважається, що батьківщина чи вітчизна – це ще знаком мінусу, бо це викликає націоналізм, війну, крові та таке всі інше. Ми бачимо, що це коміше. Ми зараз бачимо реально приклад України, що Україна відроджує справжнє поняття розуміння вітчизни, що є вітчизна. Ми захищаємо вітчизну. Тут немає чого соромитися, ми маємо це визнати, це вітчизняна війна, це наша війна, і тому що, зокрема, дуже важливо, що на цю війну піднялися всі. Це не якісь там окрема, знаєте, група україномовних, російськомовних, це не якась там, знаєте, східна чи західна Україна. Всі ми бачимо зараз це є. От, і це дуже важливо, тому що дуже вона вітчизняна, бо це вітчизняна, так розмовляється краснова якість. Я цілком певний, я вже бачу, що з цієї війни народиться нова Україна. Це чудово, я в це точно вірю. Зокрема, ще є стереотип, зокрема, що німці, вони досі ніби відчувають на собі ось цю лямку, що вони винні у тому, що відбувалось під час Другої світової війни. Чи пробачать Росію швидко? Як це взагалі відбудеться? Я не знаю, мені зараз тяжко сказати, але щодо німців можу сказати, трошки знаю ситуацію, може трошки більше. Німці міняються семимильними кроками. Це дуже важливо зрозуміти. Звичайно, маємо претензію до німців, що це може заповільно, і це дійсно заповільно. Але з точки зору Німеччини, то, що Німеччина зараз робить, як важко змінилося. Це нова Німеччина. Знаєте, це нова Німеччина, яка не має вже щодо ілюзії, щодо Путіна, щодо Росії, так і всі інші, яка нарешті почала зважати на Україну. Бо що дуже важливо, насправді сучасна Європа знає в першу чергу Німеччина. Якою буде Німеччина, така буде Європа. Якою стане Європа, такою буде Німеччина. Дуже важливо. І ми знаємо ключове питання, що прийняття чи не прийняття України в Європейську Унію – це перше рішення Німеччини. Не Франції, не Італії, а Німеччини. І в тому сенсі я бачу цю зміну, тому що бачу все більше, більше готовність німецької еліти прийняти Україну в число країн Європейської Унії. І ще хочу... І це не тільки еліти, але зміна, вибачте, не тільки еліти, але зміна громадської думки Німеччини. Зрозумів вас. Ще мені цікаво поговорити безпосередньо зараз про Україну і про українців. Ви сказали, що ми були українським народом, а зараз ми стали українською нацією. Чи можете пояснити, у чому, на вашу думку, тут ключова різниця? Вибачте, не ображайтеся, але я цього не казав. Я просто казав, що ми стали колись в історії. Раніше, знаєте, там багато раніше. Я вважаю, що українська нація була і перед війною, і після війни. І я під час війни, і буде після війни. Просто розумію, дуже важливо, що в мене є, що найкраще характер якоїсь нації виражається в часи кризи. Чим більше криза, тим більше визнає цей характер видно. Війна є найближчою кризою. І ми тепер бачимо, що українська нація так існувала, просто ми її не бачимо. Ага. Тому що у нас були поділи, мовні поділи, ми не годилися щодо бандери і всіх інших речей. А тепер бачимо, що ми годимося набагато щодо важливіших речей. А це важливіші речі – це захист нашої батьківщини. Це те, що вони хочуть бути незалежною, і те, що вони можуть бути європейською, і навіть хочуть бути в НАТО. Тобто у нас є консенсус щодо підставових речей, які говорять про те, що українська нація існує, вона є прозахідна і вона є дуже міцна. Тобто, якщо так дуже пояснити по-простому, народ – це тоді, коли нічого не відбувається, все спокійно, а ось нація прокидається в кризові моменти. Трошки не так. Народ собі живе, знаєте, як вегетативна трава. Він не дуже хвилюється такими речами, його не цікають політичні речі, знаєте. Так все ж, чи можете ви пояснити, чим відрізняється народ від нації? Протягом більшості світової історії більшість спільнот були народами. Тобто, мені кажуть, вони жили без якоїсь, там, мали б народну культуру, але ця народна культура, знаєте, не мала якихось політичних наслідків. Тому що народ стає тоді нацією, коли хоче мати власну державу. А це більш-менш стається в 19 столітті. Українці в тому випадку є не виняток. Просто єдиний той виняток в тому, що нам це дуже довго забрали, тому що мало таку велику сідок Росії, яка нам це право заперечує. От. І часом також, знаєте, у нас таке народницьке розуміння популістське, що ми народ, і це святкування народної культури, таке всі інше. Насправді ми є нація. Треба забути, що ми є народом, ми є нацією, тому що нація має політичні права, має високу культуру, має кордони, таке всі інше. І головне критерій нації – те, що нація хоче жити окремим політичним життям. На відміну, скажімо так. Очевидно, багато малоросів годилися на те, щоб жити в Росії, але українці це кажуть, ні, ми не хочемо, ми не є малороси, ми хочемо мати окреме політичне життя. І це дуже тепер показується в війні, тому що самий розрахунок Путіна був той, що тільки російські війська війдуть в Україну, їх будуть вітати
квітами, тому що українці Росії – одна нація. А кажуть, що ні, ніхто не вітає російську армію квітами. Вітають чимось іншим. І саме армія, саме наш відпір говорить про те, що ми є окрема нація, а не є спільний народ. Вже на початку цієї повномасштабної війни, буквально 3 тижні тому, всі говорили про те, що з'явиться певна якась завіса від Росії, і ми просто відсторонимося від культури, від музики і такого іншого. Але, на жаль, якщо зайти в Ютуб, в тренди, там досі російські музиканти. Як ви вважаєте, чи спрацює ця ситуація все ж таки от в цьому напрямку? Не знаю. Я, чесно кажучи, про це менше хвилююся, бо, знаєте, я живу у Львові, ви живете в Луцьку, я, напевно, самі не були свідками такої квартири, чи картини, що заходиш в маршрутку, там сидить водій, в якого червоно-чорний і синьо-жовтий прапор, а одночасно звучить музика шансон. Знаєте, така, умовно кажучи, капуста в голові, знаєте, вінігрет. Я просто пропускаю, що багато з тих людей, які слухають шансон, сьогодні пішли воювати. Тобто, я думаю, що що сталося? Ми відрізалися від Росії, як від політичної спільноти, ми сталися від всіх держав. Від культури російської ми не відрізуємося з багатьох причин. От, я вважаю, що часом російська культура не вся є така токсична, частина не відвертує частини, але треба звести до нормальної речі. Воно каже, так само, як ми ставимося до польської культури, до французької культури, чи до німецької культури, так само ставимося до російської культури, як одної з багатьох, а не якоїсь такої має особливе значення для українців. Ну і крім того, чи не треба звати свою власну культуру, то там що говорити. Я вам дуже дякую за цю розмову, що знайшли час, і сподіваюся, що вже зовсім скоро від вас ми прочитаємо нову книгу про перемогу України і про ці події, які відбуваються, і ви їх якось назвете. Дякую, а поки що кажу, слава Україні. Героям слава. Нам, українцям, залишається лише вивчати власну історію, а ту, яку ми пишемо просто зараз, прочитаємо вже згодом у книжках. Залишайтеся із 12-тим каналом, ми надаємо вам лише достовірну інформацію та лише найвпливовіших спікерів. До зустрічі і слава Україні!